Деякі люди для того, щоб знайти гармонію з самим собою, практикують обітницю мовчання. Уявіть собі, жінка вирішила пройти 10-денний курс мовчання. Йшов 9-й день. Люда! От, блін, жива. З такою програмою можеш ходити в метро з табличкою «Хто скільки може». Та все, чого ти? Ну не ображайся, мій відгодований Чарлі Чаплін. Ну все, вибач, ну просто важко грати в крокодила з крокодилом. Та, я жартую, спокійно. Просто мені потрібно дізнатись, куди ти поклала мій спінінг. Собі в дупу? В дупу своєї мами? Ну що? Ну просто нормально треба пояснювати. Нормально. До чого тут Бог? Бога нема? Ти думай, що ти говориш, ти. От правильно, наказуй себе. А то образила мої почуття віруючого. Ну, спінінг. Пішов. Спінінг пішов, ти взагалі ку-ку. Пішов. Я тобі казав, не треба нюхати ті індійські палички. У тебе вже шарики за ролики. Спінінг. Так. Ти макака. Душ. Спінь. Ти що, падло, на спінінг душ почепила, а? Спінінг. Тобі похрін на мій спінінг. Люда, знаєш, ти мене зараз доведеш, реально. Спінінг, це я вже поняв, я його шукаю. Душ, ну. Під ванну поклав? Ну так ти б сказала так одразу. Несеш всяку пургу, пути, блін. Все, давай, я за спінінгом. Мама, привіт. Поки ти не можеш кричати, я хочу скористатись можливістю і дещо тобі розказати. Коли ми місяць назад літали в Турцію на відпочинок, я завагітніла від турка Кальянчика. Але спокійно, він дуже хороший, він мене сильно любить, ми одружимось. Та що я розказую? Зараз сама все побачиш. Він прилетів, піду його зустріну на таксі. Зараз. Все, Люда, я начав, дякую. Це, звісно, нахрена ти його під ванну засунула, я не знаю. Але спінінг цілий – це головне. Браво! Що? Що ти хлопаєш? Знайшов, да. Ти ще щось хочеш мені розказати? Що? Ти жирна. Да, я знаю. Ти жирна і хочеш звалити нахрін. Це браво, Люда, браво. Це, мабуть, не вгадав, да, я трошки? Ну. Ти зрадила мені за афроамериканця? А! Хочеш злити бензин у сусідів? Це молодець. Це нормально. Кальян! Ти зрадила мені з кальяном? Люда, це взагалі, ну це вже... Що? Кальянчик! А, кальянчик. Чпокнув. Волохатого карлика. Люда, хватить дивитися «Гру престолів», я тобі казав.
У тебе вали там все, каша. Я відкрив очі, прокинувся, випив, поригав. Субота. Ну це може бути будь-який день взагалі, Люда, це так нічого не понятно. Ну, я випив, поригав, випив, поригав, випив, поригав, випив, поригав і так постійно. Турція all inclusive. Так, так. Кальянчик. Чпокнув. Нас, господи, нахріна так бухати? Люда, фу. Фу, навіщо ти розказав? Ну я не пам'ятав, і нормально мені жилося. Ні. О, господи. Кальянчик. Трансвестит. Нас шарахнув кальянчик трансвестит. Господи. Я тебе чик-чирік. Та ні, Люда, ну ладно, ще трансвестит. Ну я ж тільки не бухаю, щоб тебе чик-чирік. Ну я... Давно. Ну, давно це могло бути. Давно ти була прям сильніша. Могла заставити. Я тебе чик-чирік. Ти хочеш, щоб я тебе чик-чирік, і тебе це не колише, так? Знаєш що, Люда, я проти. У мене зараз голова вже не дурна. Welcome, Халід. This is my parents. Nice to meet you. Батьки, знайомтесь, це Халід. Я від нього завагітніла у Туреччині, і ми одружуємось. Ти знала? Так а що ти не могла розказати? А ти про своїх африканців-карликів несеш всяку пургу. Ну, коротше, зятьок, давай, розповідай, як до вас взяти цю гарячу путівку. Тато, є одна накладочка, Халід розуміє тільки англійську мову. А, нормально. Ага. Англійська is my horse. Ну, мій коньок. Ти знаєш англійську? А, звісно. А звідки? А, в метро вивчив. А, курси англійської в метро, поголошені. Ні, просто слухав. Next station, Хрещатик, ой, я знаю. Ну тоді ви тут спілкуйтеся, а я зганяю в погреб за вином. Розберемося. Дрюк! Next station, Дарніца! What? Fuck you, I'll kill you, I'm crazy man! Oh, shit, goodbye! От, блін. Походу, син збрехав, що цей реп про дружбу. А я вивчив слово-слово. Fuck you. Що ти йому сказав? Я пересете. 9 днів. 9 днів у трубу. Так? Ти не хочеш вибачитися? Що? Що ти мені цей розмір свого дружка показуєш? Що? Значить так. Або йди, показуй йому свої вибачення, або Аня побачиш, як ти влітаєш із балкона. Давай, ліжи! Ну що, сподобався відос? Ну ясно, що сподобався, ти ж додивився до кінця. А тепер підпишись на наш канал. Тут будуть нові круті проекти, які ми робимо спеціально для Ютубу. І «Мама хахатала» шоу теж буде, не переживай. Уявляю, що тобі пощастило. Все разом на одному каналі. Давай, не тупи, підписуйся.